Вітаю усіх, ви дивитесь тему. Отже, сьогодні мені допомагає перекладати на мову жестів Оксана Фіновська. І ми сьогодні говоримо про те, що було найактуальніше минулого тижня. Минулого тижня, на нашу думку, найактуальніша тема була в місті Хмельницькому і, мабуть, в області. Зокрема, це те, що відбулася протестна акція на Майдані Незалежності. Давненько у нас люди не виходили на Майдан. І давненько не виходили в такій кількості. Так, це не було декілька тисяч, це було декілька сотень, але разом з тим, на одному майдані в місті Хмельницькому вийшли одночасно як пенсіонери, так і приватні підприємці. І майже в них одні й ті самі вимоги. Вимоги – це маленькі пенсії, вимоги – це великі тарифи на комунальні тарифи, перепрошую. Отже, сьогодні ми будемо говорити про те, чому в суспільстві підвищуються протестні настрої і як все ж таки вирішити ті проблеми, про які говорили. Ну і для початку я представлю наших гостей. Це Василь Новачок, начальник управління житлово-комунального господарства в місті Хмельницькому. Наталія Потапова, експерт Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Надія Князь, голова Ради профспілки захисту підприємств Хмельницького. Та Віталій Велигани з громадської організації «Право Альянс підприємців України». Я хочу вам показати ось цю листівочку, яка роздавалася і клеїлася в місті перед тією акцією протесту, яка відбулася 1 березня. Вимог багато насправді, але от, Надія Володимирівна, мабуть, перше запитання до вас. От, я був на тій акції протесту, і в мене склалось таке враження, що все ж таки не було єднання людей. Підприємці говорили про збільшені штрафи, підприємці говорили про свої якісь проблеми, а пенсіонери, які туди прийшли, говорили про своє, що в них маленька пенсія, що великі тарифи на комунальні послуги. От вам не здається, що якось, от начебто ви як один з співорганізаторів того Майдану, ви зібрали людей, це дійсно, так, але чомусь от по-різному все було, от по-різному, його можна було поділити на два, але насправді проблема-то одна. Оскільки наше місто Хмельницьке – це місто приватних підприємців в основному, бо підприємці шиють, підприємці возять, підприємці лікують, підприємці торгують. От, і тому у нас склалося так, що великого виробництва майже немає у Хмельницькому, а лише малий і середній бізнес. От, і він в даний час дуже став потерпати від збільшення платежів, від збільшення штрафів. І при цьому значна частина підприємців не можуть оплатити навіть свої домашні комунальні тарифи. І так вийшло, що спільна тема є і для підприємців, і для пенсіонерів. Тим більше, що половина вже майже приватних підприємців – це і самі вже є пенсіонерами в даний час. Оскільки молоді немає місця в нашому місті, ніхто не дбає про їхні робочі місця, ніхто не дбає про завтрашній день. І отак склалося, і одним, і другим стало жити важче. От. А вирішити питання самі в одиночку не можуть, вийшли на акцію протесту. Хотіли звернути увагу органів влади, хотіли звернути увагу народних депутатів. От. І думаю, що на цьому питанні ще ми не завершиться акції протесту, тому що ми дали пропозиції і резолюції акції протесту по всім установам, куди ми зверталися, і міську владу, і обласну адміністрацію, і обласну раду, і вирішуватиме це питання, я вже вважаю, на рівні Києва. Якщо не будуть прислухатися до письмових звернень, значить чекають нас київські протестні акції великі. Ну, я хочу нагадати глядачам, що ви можете зателефонувати нашу студію за номером 619060 і поставити це запитання або висловитися з цього приводу. У мене питання до пана Василя. Скажіть, будь ласка, от Надія Володимирівна говорила, що там передали якісь вимоги до влади і так далі. Мене цікавить все ж таки управління ЖКХ, які говориться про це дуже багато, але все ж таки, які тарифи в Хмельницькому встановлює місцева влада, які, на які впливає саме ваше управління? І чи можна назвати в місті Хмельницькому тарифи високими про те, що говорять люди? Місцева влада у місті Хмельницькому, так як і в будь-якому іншому місті України, встановлює єдиний тариф – це на послуги ЖЕКів. Тобто ті послуги, які надають наші ЖЕКи з прибирання там, і обслуговування внутрішньобудинкових систем водопостачання і водовідведення, там, прибирання прибудинкових територій, освітлення місць загального користування, ліфти – це встановлює місцева влада. Всі інші тарифи погоджує, деякі інші встановлює саме центральна українська влада. Тобто в Києві тарифи на воду, на тепло, на гарячу воду погоджуються НКРІ, тарифи на газ і електроенергію встановлюються НКРІ. Тобто, по суті, я так розумію, от місцева влада лише впливає на встановлення тарифу ЖЕКів. Так. Те, що відбулося у нас 1 березня, також піднялося. З 1 березня у нас була відкоригована квартирна плата.
Слід зауважити, що квартирна плата у місті Хмельницькому є найнижчою зі всіх обласних центрів Західного регіону. Вона була відкоригована тільки на дві складові зміни – на мінімальну зарплату і на електроенергію ріст. На ті складові, на які міста влада ніяк не може впливати. В тарифі, який був встановлений у 2013 році, була порахована мінімальна заробітна плата – 1134 гривні. З ростом її до 3200 дуже зросли видатки ЖЕКів. І так само електроенергія, яка була порахована 36 копійок, зараз з 1 березня гривня 68, вона зросла більше ніж в 4 рази. От на цих дві складових, тільки на цих дві був відкоригований тариф. Хочу сказати, що з економічної точки зору варто було встановлювати новий тариф. Тому що, окрім цих складових, змінилися матеріали, тобто всі ті труби, крани, які використовуються ЖЕКами, також зросли в 2-3 рази. Але враховуючи ту ситуацію, в якій знаходяться зараз наші мешканці, враховуючи складну ситуацію в державі, міська влада вирішила цей рік підняти тариф на той мінімум, який потрібен для того, щоб надалі надавати ЖЕКам послуги. Дякую. У мене тільки буде ще одне прохання, коли ми говоримо про 3200, так, давайте називати речі своїми іменами, не 3200, а 2500 з копійками, тому що насправді люди не отримують 3200, так, це нараховані. А нам це преподносять, як начебто отримують. Реально, і в нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Добрий вечір. Алло. Да, доброго вечора, говоріть. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Представтеся, будь ласка. Скажіть, будь ласка, таке питання. Значить, є договор з ЖЕКами, так? Ну, ЖЕК не вбирає ні мусора, ні морда. Комарів все не травить, нічого. А то вже підняли нас тарифи. Це на жидовська мафія, хоче вбити українців. Що нам така не сталося. Так невже ми не можемо на місяць запрос пенсіонерою? Неужели Гройсман стоит и крутит диван рукой, да? Чтобы назначить тариф на электроэнергию. Люди добрые, те же гроши не идут в державу. Те же бандиты в кармане, это все добро знаете. Дякую. Дякую. Василь Павлович, мабуть, до вас в якій кишені бандитів ідуть гроші з тарифів? Ну, якось так перефразую. Ну, це емоційне, звичайно. Виступ. Емоційне питання, розумію чоловіка. І ситуація насправді з тим коригуванням, яке відбулося у місті Хмельницькому, тісно пов'язане з ціною і з ринком, який у нас діє на енергоносії, тобто відсутністю ринку взагалі. Наприклад, будучи відряджені у Латвії, там помітив таку цікаву річ, що там є ринок енергоресурсів як електрики, так і газу. Тобто заходить власник компанії, яка обслуговує житло, чи там керівник комунального підприємства, яке обслуговує житло на ринок, і закуповує собі на рік стільки електроенергії, скільки йому необхідно. Чим більше він закупляє, тим нижче у нього ціна. Таким чином, якщо в середньому тарифи по Латвії 11 євроцентів, то той підприємець, з яким ми спілкувалися, для свого підприємства закупив електроенергію по 4 євроцентри. Якщо порахувати курсу, то по гривні 20. Тобто ще дешевше, ніж закупляють наші ЖЕКи. Але якщо порахувати зарплати в Латвії, в Україні, то це, мабуть, 4 копійки. Дякую. Тобто ще дешевше, ну, я завершу, так? Якби наші ЖЕКи могли, чи інші підприємства, заходити на такі ринки і купувати електроенергію, чи якісь інші послуги, то, звичайно, тоді би могли бути питання до нас, чому такі тарифи. У нас заганяють в чітку рамку. У вас газ по 7 гривень, електроенергія по гривні 68. Як хочете, так працюйте. Дякую. У нас ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Здравствуйте. Добрый вечер. Я хочу узнать за коммуналку. Сказали, что нам Киев тарифы устанавливает. Вот я хочу спросить, как теплоэнерго. В январе у нас был общий счетчик у нас на дом. В январе было 470 платить за квартиру. Вот. А в январе сказали, что много газа пошло. Февраль был теплый, трубы полухолодные. И короткий месяц, а рахунок больше. 25 февраля уже дали, сколько нам платить? 580 гривен. Как можно понять? Дякую за запитання, але насправді жоден, мабуть, тут не дасть відповіді. Я думаю, що в наступних наших передачах або в новинних сюжетах якраз журналісти телеканалу «Поділлі Центр» знайдуть відповідь на наше запитання, тому що дійсно є такі скарги, що люди в Хмельницькому у лютому отримали рахунки за опалення більше, ніж у січні.
Ну, ми повертаємось до нашої теми. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, все ж таки, от ті люди, які вийшли на Майдан, ну, ще тиждень не минув, це, ну, на мою думку, це не ті, які їздять на рейндж-роверах, так? Це не ті, які мають величезні будинки. Але чому важливо все ж таки, щоб всі розуміли, що це за підприємці, що це дрібні підприємці, для чого вони потрібні? І взагалі, чи на вашу думку, чи можливо от ці протестні настрої будуть і надалі зростати? Ну, звичайно, будуть. Це, на мою думку, раз. А по-друге, ви розумієте, що в всьому світі, наприклад, в Європі, малий і середній бізнес, він рухає країну, він її розвиває, він є основним рушієм. І ми ніяк не йде без малого і середнього бізнесу. Правда, ті рамки, які нас зараз заганяють, вони змушують нас виходити. Це не стосується, чи хтось їде, чи не їде, але умови роботи такі будуть. Розумієте, от не запустив якусь комісію перевірочну, 320 тисяч штрафу і так далі. Ну, абсурдні такі речі. Якщо я з дружиною маю контейнер, значить вона не має права там торгувати. А чого? Я, наприклад, я не мав права, не міг по стану здоров'я 5 місяців, але за контейнер я ж плачу, розумієте? Ну, абсурд, досить абсурдні питання. Я вважаю, їх треба було вирішити. На жаль, закон прийняли якось так, ну, однобоко, я би сказав, зовсім не враховуючи думки підприємців. І добавлю ще по тарифам. Дійсно, люди будуть питати, того, що надзвичайно важливе питання, значить, і на Раду Майдану, і на громадські ради ми визивали і Мінекономрозвитку, і міста, і області, де нам було чітко сказано, що ніякого відношення до нарахування тарифів місто і область не має. Нам, в кращому випадку, нам показали саму формулу, як вона, що туди входить, і все. А все решту, тобто ситуація досить простенька. Якщо водоканал, наприклад, нарахував собі такий тариф, він просто місту може показати, може навіть не показати, але він везе в Київ, НКРЕ затвердили, все. І фактично виходить абсурд. Ми на місці, міська влада не може навіть перевірити правильність нарахування цього. Вже не говорю, що затвердити, а хоч правильність, чи людина правильно подала оці всі затрати, чи вона правильно порахувала це. Розумієте, наскільки от абсурдна ситуація? Ну, для чогось вона, напевно, робилась. Не знаю як, але треба виходити. До протестних настроїв. На 23 число, коли буде в нас обласна сесія, хочу проанонсувати, ми збираємось теж вивести підприємців. І я думаю, що це вже не тільки будуть підприємці, це ж будуть, напевно, хмельничани, бо ситуація настільки на житті зараз жахлива, що вона вже стосується всіх верств населення. Де буде ряд вимог до обласної ради і до не просто це, те, що вони зможуть виконати на місці, хай вони виконують, а і звернення буде обласної ради далі до президента, до прем'єра, до Верховної Ради і так далі. Просимо прийти, підтримати. Я думаю, що на 10-ту годину буде сесія, якщо нічого не поміняється. І будемо надалі вимагати виконати ті наші вимоги. Інакше, я не знаю, як життя розвернеться на подальше. Дякую. У нас ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Добрий вечір. Да, доброго вечора. Добрий вечір. У мене таке запитання. Ми платимо за внутрібудинкові обслуговування внутрішньобудинкових мереж. Був тариф 17 гривень. Тепер ми отримали за 1 квадратний метр 2 гривні 42 копійки, вибачаюсь. Якщо квартира складає 64 квадратних метри, це получається 155 гривень. Що це за мають бути такі золоті труби там, в підвалі? Сульпович, маєте що сказати? Мені здається, що не може бути 2 гривні за квадратний метр. Може бути так? Так. Тобто, ще раз хочу, ну, мабуть, озвучу всі послуги, які надає ЖЕК, так, щоб люди розуміли, за що вони платять. Сама перша, яка сама трудоємка і яка найбільше забирає грошей, це прибирання прибудинкової території зимою і влітку. Друга послуга – обслуговування ліфтів. В нас в місті Хмельницькому їх практично всі обслуговує комунальне підприємство «Хмельницькліфт», і через ЖЕКи вони проходять трансфером, «Хмельницькліфт» є підрядником. Тобто за те, що ваші ліфти справні, їздять, їх ремонтують, це також включено в тариф. Далі освітлення сходових клітинок. Так? Оті лампочки наші, які світяться, які деколи ЖЕКи не встигає міняти, люди замінюють, але тут навіть не стільки ціна лампочки, скільки освітлення. 1 кВт електроенергії, як я казав, був 36 копійок, а став гривня 68, їх чогось треба платити. Також туди включені внутрішньобудинкові мережі. Це холодна вода і каналізація, це не тільки підвалі, труби, це ще стояки, які до вас до квартири підходять. Все, що в квартирі, то належить мешканцям, воно не обслуговується.
Далі поточний ремонт дахів і під'їздів. Воно також є у вас в тарифі раз в 5 років, раз в 6 років, як там вже виходить. ЖЕКи повинні робити ремонт в під'їздах і постійно в міру того, як виникають течі, ремонт покрівель. Це поточний ремонт, хочу наголосити, капітального ремонту в тарифі немає. Вибачте, у мене питання, як буде по 55 по Франко, у пана Франко? Значить, ми живемо в будинку 25 років. 4 роки тому на третьому етажі відвалилася буквально штукатурка від кирпича. Писали ми, ходили ми, нас переносять з одного року на другий рік. І так ми сидимо в лині. Це ваш ЖЕК номер 5, так я розумію? Так. Да. Угу. Франко 55, так? Франко 55. П'ятий під'їзд. П'ятий під'їзд. Ну, розберусь, чому воно так сталося. Ну, бувають ситуації прикрі, коли деякі керівники ЖЕКів чомусь не дослухаються, дещо не виконують. Тут людський фактор. Думаю, це ваше питання вирішено. У мене запитання до пані Наталі. Як часто ви буваєте в кабміні взагалі? Там є відчуття того, що ну, люди якось вже втомилися від тих розмов, що там в країні важко-важко, бо війна, а тарифи все підвищуються, підприємці, як кажуть, їх утискають і утискають. Є якесь відчуття, що там на горі у Києві щось розуміють, чи немає? Ви знаєте, що якщо взяти події абсолютно в абсолютному вимірі останніх двох місяців, двох вже спливає, вже майже середина третього місяця, то я вам хочу сказати, що в мене враження, що влада живе своїм життям і абсолютно незалежним від всього населення України. Чому так сталося? У нас взагалі в експертів пояснення одне. В них немає у владі занадто мало, я би сказала, можливо, навіть дуже-дуже обмаль економістів. Якщо немає у владі економістів, значить, перше, це відсутня аналітика, відсутнє приведення, скажімо, тих позицій, котрі є вже до нульової точки, і відштовх, поштовх має йти від нульової точки. Але на сьогоднішній день такого розуміння немає, тому що яку б сферу ми не взяли, це ж не лише, скажімо, ЖКХ, послуги і всі інші речі. От я запитаю, скажімо, в колеги з міського управління, а скажіть, будь ласка, ви сказали, що ваші тарифи, вони є на сьогоднішній день ті, котрі ви встановлюєте економічно необґрунтованими, то ви живете на субсидуванню з міського бюджету, я так розумію, так? Ваше управління фінансується? Ні, не управління, а самі комунальні підприємства. Самі комунальні підприємства повністю. В 2016 році були дотовані з міського бюджету на суму 6,4 мільйона гривень. Не повністю, але були дотовані. І якісь дані, розумієте, от якщо би ви долучали, я скажу, дозволю собі надати вам пораду. Звичайно, скажімо, ви не слухайте зараз цих порад, але я дозволю собі надати вам пораду. Якщо би ви взяли, долучили до своїх питань, скажімо, фінансових витрат, особливо фінансових витрат, долучили би представників бізнесу, долучили би представників громадськості і разом з ними сіли би за круглий стіл діалогу, і в цьому діалозі, я впевнена, ви би знайшли дуже-дуже багато статей, скажімо, якихось лишніх витрат, якихось витрат, котрі можна було би оптимізувати, якихось витрат, котрі можна було би перенести на якісь, скажімо, послідуючі періоди. Але, на жаль, на сьогоднішній день влада не веде діалогу з бізнесом і з громадськістю. В той час, коли влада не веде діалогу з бізнесом і громадськістю, то, звичайно, що починає говорити вулиця, тому що люди довго не терпітимуть. Люди хочуть, аби з ними говорили, принаймні, хоча б говорили, щоб вийшли і сказали, так, оцей тариф нам нормативно скидає НКРЕ, але слухайте, в нас ще є інфраструктура, ті ж труби. Наталі, я вас переб'ю, зараз продовжуйте, тому що це те, що влада не говорить, це завжди проблема така була. У нас просто один ще дзвіночок є. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. У нас таке питання. Ви встановлюєте общий счетчик на общежитие, на дома і прочее, прочее. А чого ви даєте послуг, щоб дати людей, щоб поставили счетчики окремим людям? Які лічильники? Про які лічильники ви говорите? На газ? Напевно, на газ, на воду.
Угу. Я зрозумів. Ну це питання не до Василя Новачка, але я можу взяти на себе такі повноваження відповісти. Тому що є інвестиційна програма, якщо не помиляючи постанову Кабміну. Чому ви не даєте працівників, які можуть встановити щось? Тут нема представника Хмельницьгазу. Хмельницьгаз, вони встановлюють ці лічильники, розумієте? У нас тут немає зараз представника Хмельницьгазу, тому просто ніхто не може вам відповісти на це запитання. Дякую. Пані Наталія, ви говорили, що проблема влади вона не пояснює. Ну, так було завжди. Так було не завжди. Я завжди кажу, що проблема будь-якої влади, я не кажу, там міської, обласної, всеукраїнської, що мало пояснюють. Так було не завжди, розумієте? Ми спілкуємося з багатьма експертами з західних країн, з високорозвинених країн. І вони кажуть, що в нас влада жодного рішення не приймає без того, допоки вона не обговорить ту чи іншу ситуацію з бізнесом і з громадськістю. Якщо та чи інша ситуація обговорена з бізнесом і з громадськістю, то тільки тоді це питання віддається на відкуп там лобістам і воно просувається далі. Але зачекайте, в нас є громадська рада, створена при Хмельницькій міській раді, громадська рада при облдержадміністрації. Але розумієте, громадські ради, вони, на жаль, та постанова, котра є на сьогоднішній день Кабміну, вона передбачає лише такі ради, як дорадчі органи. Тобто нас можуть слухати, але це не означає, що до нас прислуховуватимуться. Це перше. Друге, що я ще хотіла сказати за малий і середній бізнес. Малий і середній бізнес кругом в західних країнах та й по всьому світі. Власне, він на сьогоднішній день виконує, чому кожна влада лояльно ставиться до малого і середнього бізнесу в кожній країні. Тому що малий і середній бізнес виконує, ще тягне на собі ще й соціальне навантаження. І, скажімо, кошти ті, які би мали тратитися напряму з бюджетів тих чи інших країн, вони, скажімо, на сьогоднішній день тратяться представниками малого і середнього бізнесу. Що я маю на увазі? Ну, до прикладу, якщо там якісь ліки, якісь, скажімо, є в сім'ях інваліди, грубо кажучи, ці люди, вони маленькі, вони середні, вони не звикли просити в держави і ходити з протягнутою рукою. Вони лише кажуть державі, що дайте нам працювати, все решту ми заробимо. І в цьому якби держава виграє, тому що великий прошарок суспільства нічого не просить у влади. І це насправді дуже, дуже добре. Тому що держава може розвивати інфраструктурні проекти, держава може фінансувати, скажімо, якісь великі проекти інвестиційні. Зараз ми говоримо про це, про теорію ви говорите, на практиці воно в нашій країні, на жаль, на сьогоднішній день малий і середній бізнес не має майже абсолютно ніяких прав і свобод. І в цьому надзвичайно велика проблема. Чому? Тому що якщо ми візьмемо, скажімо, закон про банкрутство, чи може сьогодні фізична особа підприємець банкрутувати? Я вам скажу, що ні. Якщо теоретично ніби так, ніби там прирівнюють, але на практиці... Закрити свою підприємницьку діяльність, крапка. Я зараз говорю про банкрутство. Я не кажу зараз про закриття підприємницької діяльності. А я зараз говорю про ліквідаційні процедури, про санаційні процедури. Ну, я можу довго розказувати, не хочу час забирати. Далі. Взагалі фізична особа-підприємець, ми собі задаємося останнім часом запитанням, а що тут таке є фізична особа-підприємець? Якщо кругом в країнах це є або підприємництво, або юридична особа, то в нас чомусь це фізична особа-підприємець. Фізична особа іде в нас по цивільному законодавству, а підприємець іде по адміністративному законодавству. Скажіть, будь ласка, ми коли почали шукати, як ці два законодавства між собою поєднуються, ви знаєте, ми не знайшли таких пересічних статей. І найважливіше питання, котре би я хотіла сьогодні озвучити, я, власне, останнім часом його озвучую у вас на ефірах і в виданнях. На сьогоднішній день, якщо ми перечитаємо Конституцію, у вас на передачі я була сцена і казала, що зверніть увагу, шановні громадяни, шановні фізичні особи-підприємці, зверніть увагу, будь ласка, що сьогодні нас лишають наших прав і свобод.
власне, по Конституції ми вже на сьогоднішній день майже не маємо ніяких прав і свобод, в тому числі і в питанні децентралізації. Тому що якщо ми подивимося Конституцію і норми Конституції, то рішення в першу чергу має прийматися обласною радою. А нам чомусь скинули з Кабміну децентралізацію, сказали, що ця територіальна громада має бути отака, друга така. Тобто, що я хочу сказати? За нас вирішують всі, окрім нас з вами. І ніхто ніякий, скажімо, Петро І нам не принесе пиріг і не скаже, ось вам пиріг, беріть, шановні, куштуйте. Так не буде. На сьогоднішній день в державі майже всі інституції управління розвалено. І тому, звичайно, що громада має взяти, територіальні громади в першу чергу мають взятися за ті міста, селища, населені пункти, де вони проживають, області в основному, да, регіональні. Регіонального значення. І ми маємо відновлювати, ніхто, крім нас, цього не зробить, повірте мені. Ні поляки не приїдуть, ні грузини не приїдуть. Розумію, пані Наталі. Ми маємо створити своє українське чудо. Дякую, ще дзвіночок нас вивідять, будь ласка, в студію і продовжимо розмову. Доброго вечора. Мабуть, зірвався. На північний 20. Це дуже віддалений район. І хочу сказати, в чому в нашому будинку За 30 років ні разу не робилася криша. Буцім так складали її, як-небудь ліжбили. Цьому році нас затопляє повністю 9-й поверха. Ще раз скажи, де цей ваш будинок? І знаю всі, і всі закривають. Я вже ходила до Сенчишина, я є голова будинку. І до сьогоднішнього дня я не знаю, що нам робити. От там сніг танути, ми просто підставляємо картолі. Представник від ЖЕКу каже, що 4 роки чи за 5 повинні робити ремонти. Хто їх робить? Скажіть, будь ласка. Хоча ми вправно сплатимо комунальні услуги. Дякую вам. Дякую. Отже, північна 2. Північна 2, квартира 69. Так. Північна 2, знаю цей будинок. Трошечки не згоден, що ніхто нічого не робив. Ще раз наголошу, що в тарифі ЖЕКу є поточний ремонт покрівлі. Тобто потекло, прийшли, полатали. Капітального ремонту немає. Але у цей будинок вкладено в титульні списки на капітальний ремонт. І в 2017 році за кошти міського бюджету там буде відремонтована капітальна покрівля. Тобто мають по цій адресі відремонтувати? Да. А ви знаєте, що в мене запитання до вас. А скажіть, будь ласка, у вас в тарифах ЖЕКів для кожного, скажімо, в кожному ЖЕКу свої тарифи? Чи у вас один тариф для всіх ЖЕКів? В кожному будинку свій тариф. В кожному будинку, так. В мене ще от запитання, пані Надія. От, згадуючи, знову ж таки, Майдан 1 березня, вимоги. Резолюцію. От мені просто от така цікава вимога, як її втілити? Може ви підскажете, може хтось інше? Заборонити Міжнародному валютному фонду видавати кредити Україні, бо гроші розкрадає влада. Ну от як ви собі це уявляєте? Звернення було Всеукраїнського з'їзду приватних підприємців, який відбувся нещодавно в місті Києві 27 лютого. І підприємці написали такого листа і пішли на прийом, після того, як проголосував з'їзд, пішли на прийом і зареєстрували його в їхній приймальні і зустрічалися із представниками Міжнародного валютного фонду. І довели, що ці гроші, що йдуть в Україну, вони йдуть на погашення старих боргів. І ніяким чином не залучається на розвиток. Ви знаєте, що це дуже небезпечно. Чому? Уявімо, чому? Завтра МВФ надає гроші, і розвитку взагалі немає ніякого. Дадуть, просто просять підприємці, щоб давали гроші на розвиток виробництва, на створення робочих місць, а не на проїдання і не на погашення старих боргів. Вони правильно акцентують увагу Міжнародного валютного фонду, як краще для України використовувати ці кошти, що надаються, а не на проїдання, не на розкрадання, і щоб за цим хтось слідкував в Україні. Тому що, бачите, не можна довіряти, що там виробляють. Дякую. У нас ще один дзвіночок є. Сподіваюсь, питання не стосується. Доброго вечора. Так, добрий вечір. Я по поводу, в якої міська влада відноситься до комунальних хазяйств, але це втрат відноситься до комунального хазяйства, так? Ну, це комунальне підприємство, так. Електротранці. З своїм розумом працювати. Коли якщо там наняті робітники, які не мають ні образування ніякого, нічого взагалі. Так одні діти працюють, такі діти. Один працює
начальником, вам начальником експлуатації, начальника відділу Кутівського Семочок, який скінчив 10 класів і став вам начальником експлуатації. Ви там вже бардак робите там в Лігуському парку. Людей заставляють працювати в холодних днях. Водіїв працювати за безкоштовно. Дякую. Ми ваше питання переадресуємо Віктору Паламарчуку, директору Електротрансу. Але це, Василь Павлович, чергове підтвердження того, що не всі люди все одно розуміють, чим займається навіть управління ЖКХ, ЖКГ, перепрошую. І це те, про що казала пані Наталія, що влада, а я підкреслю, будь-яка влада, вона мало пояснює людям взагалі, що вона робить. І що ті самі тарифи складаються. Тому про це треба говорити частіше. Я працював в ЖАКу 10 місяців перед тим, як був призначений начальник. ЖАКу номер 1, так? Так, так. І практично не було такого дня, щоб я людям не розказував, що робить ЖЕК, за що повинні платити, і для чого вони платять, що буде, якщо вони не будуть платити. Але ситуація така, що більшість людей не хоче слухати. Більшість людей це не цікавить, що, що ви там мені розказуєте. Ну хто хоче, той знає. Практично в кожному під'їзді ми вивішували ті послуги, які ЖАК надає, за що люди повинні платити, вони не висіли довше 2-3 днів. Ну, ще є такі люди, які просто зривають все, що відстануть. Я вам хочу більше додати. У нас, наприклад, такі деколи були, особливо за 16 рік, процеси про те, що навіть влада не знала, що не відбувається. Ви знаєте, в нас на Тішинській атомній були цілий час проведений цикл таких, скажімо, зменшення нагрузки на реактор. Маневрування. Так, так, маневрування вони називали його. І це нам грозило другим Чорнобилем, оскільки ні, це оборудовання, нічого, воно не предназначено для такого, воно мало би і не витримати. І коли ми підняли це питання, визвали головного інженера атомного, і він розказав, мало того, людина сказала, що оскільки він працює з атомом, кожний рік щось атом відкриває нове, розумієте? І цього наша обласна адміністрація навіть цього не знала, розумієте, чим це грозить нам? Приїхала людина з МАГАТЕ, подивилася це все, сказала, що на такому цього не можна таке робити, на такому обладнанні. Я хочу додати лише одне тому колезі, котрий до нас зміг додзвонитися. Я скажу лише одне. На сьогодні в державі повністю, ще повторюся, на сьогодні в державі повністю розвалено вертикаль управління. Якщо ми не готуємо управлінців-професіоналів, а ми їх не готуємо, в нас немає жодної інституції, котра би їх готувала в країні, то скажіть, будь ласка, де вони візьмуться? Це перше. Друге, якщо в державі не прописано навіть згори структуру тої чи іншої організації, функції, завдання, кадрове наповнення, то даруйте, про що ми можемо говорити? Якщо сьогодні територіальна громада міста, не будемо брати в цілому по Україні, але територіальна громада міста не може, скажімо, в дієвий спосіб заставити сісти за стіл переговорів ту чи іншу міську владу і запитати міської влади, дайте нам, будь ласка, цю структуру, функції, завдання, нехай ми подивимося, тому що ми вас обирали задля того, аби ви нам звітували і не лише звітували, але ми би мали доступ як громадськість до таких речей. То ви знаєте, що ну немає про що говорити. Якщо, я ще раз повторюся, якщо влада не веде діалогу ні з громадськістю, ні з бізнесом, то про що можна говорити сьогодні? Про що? Хочу ще додати, пані Наталя, що ми, хмельничани, жителі, да, ми повинні розуміти, що таке громада і що ми маємо робити. Я наведу приклад. Приїхав так колега з Швейцарії, якщо не помиляюся, клуб любителів кішок впливав на то, де будувати стадіон, який, скільки, на яку кількість місць, розумієте? От що значить громада. Ми повинні розуміти, що ми повинні впливати на всі процеси, які відбуваються в нас в місті. Об'єднуватись, дізнаватись, виходити на якісь збори. Не просто так, що ага, як починалося податкового майдану, от торгашам щось треба. Та треба нам, але завтра вам ці самі питання встануть. От поки цього не буде, до кожного хмельничанина не дійде, будуть оці всі питання, що влада не робить то, влада не робить це. Для цього потрібно все ж таки, щоб навіть ті самі підприємці, які виходять, вони пояснили, для чого вони виходять. Абсолютно. І чому це важливо для кожного. Ну, а ви так навели такий приклад, що клуб любителів кішок, так, вони впливали на те, що де збудувати стадіон. Так. То я думаю, от на цій такій позитивній ноті завершимо все ж таки наш ефір, щоб нарешті настав той час, коли ми не говорили про якісь тарифи на комунальні послуги, на тиск на бізнес, малий та середній, говорили про те, де нам збудувати стадіон, і щоб про це говорив клуб любителів кішок. Що ж, дякую всім, хто нас дивився. До зустрічі.